Вітаю. В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Юлія Цух. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей» у зв'язку з отруєнням вихованки Центру соціально-психологічної реабілітації. За словами прес-секретарки обласного управління Національної поліції Любові Гордієвської, це сталося після того, як мати дівчинки, яка тимчасово знаходилась у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, написала заяву до Хмельницького відділу поліції. У заяві йшла мова про ненадання вихователями закладу вчасної допомоги дівчині, яка отруїлась. До поліції звернулася жителька Біляївського району про те, що її 14-річній доньці, яка отруїлася у дитячому закладі, де тимчасово перебувала, не була надана необхідна допомога. Після наполягання матері дитину було госпіталізовано в медичному закладі, їй була надана допомога. Зараз життю дівчинки нічого не загрожує. Вказана подія була кваліфікована слідчими Хмельницького відділення поліції за ознаками частини 1 статті 137 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Зараз слідчими проводяться заходи для з'ясування обставин цієї події. Нагадаємо, 14-річну вихованку Центру соціально-психологічної реабілітації дітей було госпіталізовано до міської інфекційної лікарні. За словами дівчини, перед цим вона проковтнула хімічну суміш. На такий вчинок, зізналась, пішла через приниження і побиття з боку вихователів. Мовляв, це було покарання за втечу із закладу напередодні. У мене синяк, от палки залишився, синяк залишився. Це кій від більярда. Нам вражали те, що обратно зіб'ють і пострибують вообще на лисі в этот раз. Після інциденту в обласному управлінні служби у справах дітей розпочалися перевірки. Ремонтні роботи понтонного мосту, який з'єднує Одесу з Чорноморськом, призупинені через негоду. Про це повідомила прес-секретарка Чорноморського судоремонтного заводу Тіна Шишканова. За її словами, ремонтники планували взятися за фарбування конструкції. Втім, через дощі зробили паузу. Зараз у нас просто дуже дощ пішов рясний, який не дає технологію проводити ці роботи. Тобто ми зробимо невеличку паузу на період мокрої погоди. Це запрогнозовано це близько 3 днів. Вчора народний депутат України Сергій Колебошин із посиланням на Чорноморський судоремонтний завод повідомив, що ремонт понтонного мосту може завершитися раніше запланованого терміну. За його словами, ремонтники закінчили основний етап роботи – зварювання конструкції. Після цього повинні були взятися за фарбування понтону. Якщо погодні умови не завадять, зазначив він, гідротехнічна конструкція повернеться на своє місце 10 жовтня. А через кілька днів на цій ділянці відновиться і автомобіль. Рух. Сотрудники СРЗ, которым огромный респект, и которые работают в 3 смены над этим объектом, закончат работы и до 14 октября, там берегоукрепительные работы, ну то есть монтаж фактически понтона, 14 октября, если все будет окей, планируется восстановить автомобильное движение через понтонный мост. Нагадаємо, ремонтні роботи понтону розпочалися 10 вересня у зв'язку із завершенням строку його експлуатації. Тоді в адміністрації морського порту Чорноморськ повідомили про те, що ремонт гідротехнічної конструкції триватиме до 10 листопада. Аудиторська служба України під час перевірки військових містечок в Одеській області знайшла порушення майже на 50 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник Південного офісу Олег Муратов. За його словами, перевірки проводили у Подільську, Миколаєві, Дачному 2 та Очакові. Це всім відоме Дачне 2, де в минулому році ми знайшли на 20 мільйонів і в цьому році ну, майже на 25. Це практично половина з тих майже 50 мільйонів. Де. Також це військові містечка в Подільську, Одеської області, в Миколаєві і в Очакові. Дуже проста історія, ну, мабуть, аж занадто проста. Просто гроші платилися, акти підписувалися, роботи не виконувалися. Причому я звертаю на це увагу, що це були роботи, які повинні були виконані і заактовані у 2017-2018 році. Наразі ми намагаємось отримати коментар від керівництва військових містечок щодо озвучених аудиторською службою фактів.
Без електроенергії сьогодні залишились мешканці декількох районів Одеси. Відключили світло через необхідність ремонту мереж. Про це повідомляє компанія «Одесаобленерго». З 9 ранку до 17.00 електроенергії не буде у декількох кварталах центру міста. По вулиці Новосельського, в районі селекційного інституту, у приватному секторі уздовж Хаджибейської дороги, на Слободці, а також у частини Молдованки і Таїрова. Перелік адрес ви бачите на своїх екранах. Роботи з укріплення схилу та стабілізації зсувних процесів у районі Ланжеронівського узвозу почались в Одесі. Про це повідомляє заступник начальника управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Віталій Парфьонов. За його словами, на завершальному етапі робіт буде впорядкована прилегла територія. Тут висадять дерева та кущі, а також зроблять зовнішнє освітлення прилеглої території. На першому етапі проектом предусматривається облаштування підпірної стінки на бурабивних палях. В подальшому, що забезпечить стабілізацію сувних процесів і утримання схилу. А в подальшому, на другому етапі, планується облаштування нагорного лотка для перехвату поверхневих стоку і відводу їх в існуючу мережу дощової каналізації і також благоустрій території. Одеська спортсменка Валерія Островська стала срібною призеркою чемпіонату України серед дорослих з кульової стрільби. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Чемпіонат України зі стрільби з пневматичної зброї пам'яті Анатолія Кукси проходив у Львові. Валерія Островська, яка є вихованкою обласної дитячо-юнацької спортивної школи, досягла цього результату у стрільбі з пневматичної гвинтівки у змішаній категорії разом з Денисом Чернишовим. 28-річний спортсмен також став бронзовим призером в особистому турнірі у стрільбі з пневматичної гвинтівки стоячи. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Лейла Церковнюк. На екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. А я з вами прощаюсь. Гарного дня!